Не всі відділення Ощадбанку приваблюють потенційних клієнтів зовні. Але це не головне. Повільне обслуговування. Невічливість, застарілі підходи та недостатня увага до потреб клієнтів. Все це призводить до їхнього незадоволення. Якщо клієнт залишається незадоволеним, він іде в інший банк. Так було раніше. Але прийшов час змін. Ми змінюємось. Змінюємось зовні для того, щоб клієнти помітили наші зміни та виділили серед інших банків. Змінюємось всередині для того, щоб зробити нашу роботу більш ефективною, а обслуговування клієнтів комфортним та якісним. Та найголовніше, що ми змінюємось всередині. Міняємо своє ставлення до роботи та клієнтів. Зрозумівши свої недоліки, ми перетворили їх на переваги. Тепер обличчя Ощадбанку формують працівники з досвідом, які не бояться нових якісних змін, та енергійна молодь. Змінюється країна, змінюємось і ми. Ощадбанк. Мій банк. Моя країна.